Їдеш принаймні до Мінська. На львівському велотреку стартувала першість України серед юніорів. Після неї визначать щасливців, які вирушать і на чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи на новозбудованому велотреку в Білорусі стартує через два тижні. Львів там буде представлений щонайменше двома андерами – темповиком Ліпкевичем та спринтером Куценком. А от доля юніорів до кінця ще не вирішена. У них три спринтера є. Можливо, ще четвертого зі Львова, і там якраз три спортсмени, які претендують на одне місце. Можливо, це буде спортсмен зі Львова. Не хочу загадувати наперед, але тренер старається. Стараються і спортсмени. У скретчі, груповій гонці на 30 кіл, реноме чемпіона України серед юнаків, котре підтвердив львів'янин Маркиян Міхенько. На заключному колі він так і не дозволив перегнати себе Владиславу Кремінському з Вінниці. Маркияну не вистачило тільки 4 секунд, щоб виконати ще й норматив майстра спорту. Ми з ним, можна так сказати, суперники, але він молодший на мене на 2 роки. Теж має перспективу велику. Ти завжди в нього виграєш наразі? Так. Наразі так, але скоро він буде вже підрізати мене. Неабияка перспектива і в 16-річної Руслани Мітрофанової із Сімферополя. Спортсменці вже не цікаво виступати у своїй віковій групі, оскільки суперниць там для неї із вогнем не знайдеш. Ставши з 10 разів чемпіонкою України, Руслана легко виграла спринт і в юніорок, старших за неї на 2 роки. Показати себе старшою теж хочеться, щоб продемонструвати молодим, як треба правильно їхати, щоб вони теж рівнялися. У юніорському шкейрені запекла боротьба розгорнулася між харків'янами Сергієм Кокарєвим та Євгеном Парфьоновим. Сергій ще минулого року виступав серед юнаків і виграв у Львові спринт. Цього разу на останніх метрах перегнав свого колегу і в кейрені. Бувало, звісно, змінчиво щось. Закрадалися, звичайно, зрадливі думки, що не вийде, але перед фінішем зрозуміло, що треба їхати на всю потужність і вигравати. Переможців на львівському треку упродовж змагань буде ще чимало. Однак остаточний склад збірної, яка поїде до Мінська, тренерська рада назве у вівторок. Андрій Сиротяк, Олександр Бригадир, «Наш спорт».